точно. Просто ми ні одного перегрузка не зробили. Побільше б таких заходів, тому що велоспільнота і взагалі населення Полтави, Полтавщини та й України в цілому має бути активним, має долучатися до активних рухів, молодіжних рухів. Тобто це є популяризація велоспорту і активного способу життя. Нам нужна велоинфраструктура, велодорожки, велопарковки. Велопарковки должны быть желательно с видеонаблюдением и с возможностью пристегнуть велосипед за раму. Привет.